Добрий день усім, кого мене тепер видить. Я Андрій Світлинець, директор Іршавського історико-краєзнавчого музею, який працює при міському будинку дитячої творчості. Музей наш створений у 2007 році і в ньому представлена історія як району, так і усього нашого Закарпатського краю. Серед величезної кількості експонатів, які є у нашому музеї, маємо окрему експозицію «Літературна Іршавщина», у якій яскраво представлена творчість нашого шанованого ювіляра. До речі, вчора якраз мало виповнитися 75 років із дня народження Івана Юрійовича Петровці. Його літературна творчість представлена тут на цьому стенді. Із його літературної спадщини це лише невеличка частина, яка є у нашому музеї. Бо його поетичний геній був намного найвеликий, ширший у всьому такому літературному спектрі. В даній експозиції у нас є і рання творчість Івана Юрійовича, і це вірші, які він писав на українську мову. Далі пішли його збірки перші. Одна із самих моїх любимих збірочок «Діалектарій» або ж мила книжечка «Русинської бесіди у віршах». Шикарні, які ти ніде не знайдеш, де представлено наше закарпатське слово у форматі, де є і український, аби могли всі розуміти, про що це говорить у нас на Закарпатті, бо ви знаєте, що у нас є дуже багато специфічних таких слів. Співанки, які Іван Юрійович записував невтомно, нотував і викладав у книжечках, аби наша творчість не загубила, не затряслася у світі. Ну і вже серйозніші видання, які виходили в останні роки його життєвої творчості. Ну і, звичайно, деяка цікава річ, деякі цікаві книжечки, переклади. Треба знати, що Іван Юрійович перфект знав французьку мову і навіть переклав такого відомого французького поета Шарля Бодлера. Він його, не поета, а прозаїка, переклав його твори, і ми маємо змогу читати їх по-нашому, розуміти, про що писав французький митець. От така підбірка про Івана Юрійовича пам'ятаємо, говоримо, знаємо. В архівах, у фондах нашого музею є ще много і його рукописів. Ну, то є окрема річ, і під ювілеї, на жаль, карантин помішав нашим усім планам, бо ми хотіли зробити окрему виставку його творчості, де би були представлені і його рукописи, маємо і такі речі, його літературна творчість, але, на жаль, як є, так є, як склалося, так склалося, але цей маленький нюанс ми виправляємо ось таким чином. Я Магурська Марія Дмитрівна, жителька села Осою. Колись у нашій школі, десь у 2006-2010 роках, була русинська недільна школа. В цій недільній школі вчили наші діточки. У нашому селі Осої при школі була русинська недільна школа, вчилися наші діточки. Ну і наш земляк Іван Юрійович Петровці, який був лауреатом премії імені Духновича, писав по-русинськи, дуже файні в нього є книжки. Про наше село є, в нього така є книжечка, називається «Троє з Осою». Написана на нашому рідному язикові, русинському, на якому ми вдома говоримо. І діти в школі кажуть, як кажете, говорити по-нашому, це не по-нашому. У них по-нашому, значить, то так, як ми вдома говоримо.
Ну, і в тій недільній школі Іван Юрійович покійний нам дуже багато книжок давав. Я пам'ятав, бо я воєнно з тим мала і була директором музею, завідуючи. У нас там є ціла така, такий експонат, де є про Івана Юрійовича. Все, Іван Юрійович покійний нам приніс був повну ташку, таку грубелезну своїх книжок. І ми там у то все склали, діточки часто читали, ми про нього дуже багато знали. Вчора ми всі святкували юбілей Івана Юрійовича, який Бог дав, бо він жив, то йому було вчора 75 років. І ми за нього не забуваємо. Ми б дуже хотіли, бо у нас є ще такий земляк, про якого Іван Юрійович дуже багато писав, він його був родич, покійний Федір Михайлович Петушняк. І у нас є вулиця Петушняка, школа носить ім'я Петушняка. І ми б дуже хотіли, бо в нашому селі була хоч одна вуличка, яка б носила ім'я Івана Юрійовича Петровці. Бо він то заслужив, то такий чоловік, який нігдеся не ганьбив, що він із села Осою, він жив на Осої. І ще одно, колись ми робили на Осої пам'ятник тим освічанам, які не повернули з Другої світової війни, бо там були тут ті, котрих мадяри забрали в армію, там вони не повернули до них. Та там слова, які нам склав Іван Юрійович Петрович, написані на нашому русинському язикові, і ми на все говоримо. Так що я думаю, що ми ніде не забуваємо, свічани його не забувають, пам'ятають про нього, всі добре знають, у нього дуже багато книжок, він дуже багато писав про Русю, про русських відьмів, про русських вечорниць, про дуже в нього багато. Цікава його така творчість, когось не лінує, може читати, дуже багато в нього цікаво. Ну і ще пару слів про Івана Юрійовича, коли ми стоїмо поряд із його могилою. Чоловік був дуже такий неординарний. З одного боку талант ще людина, яка гонна була, яка досягла таких, скажімо, у своєму фаху, досяг дуже великих висот. Але в той час дуже здраво никав на ситуацію. Дуже, скажімо так, не вдорвався в цього світу, розумів, ось він із маленького закарпатського села, досяг певних висот у мистецтві і пам'ятав своє коріння, здраво никав на ситуацію, яка складається, і давав собі отчет, як воно є і що воно буде. І, скажімо, до цих слів дуже такий вдячний вірш, можу повісти, то, що він написав, розуміючи, він то виклав свої думки, виклав у віршові, який би я вам хотів продекламувати. Ніколи вже не буду я в Осої ногами босими топтати пішаки. Чужий нарід живе у хижі мою, давно суть у могилах дітваки. З котрим я у вшитку моїм руnej попасував худобу, рибу й мав, косиці крадені у визір клав красуни, котрум пак нігда й не поцілював. Осою мій, святий, благословенний, ти вишив вшитких сіл і городів, туй челядь золота, робітна, вбленна, лем'яся в тобі сперти не зумів. Пудману того гамішного примару виланяв старість фалишна звізда. Нитко не знає, що то за кара, піти ногтема з рідного гнізда. Не спрячуться з Швейцарії і Канади супроти мого рідного села, котрому Божий рай лише до пари, котрої смерть від мене не взяла. На склоні свого життєвого пуття Іван Юрійович лишив нам маленьку епіграму. Я русинським словам давав крила. У цих словах уся суть його життя. Він це дуже турбував про те, аби не пропала наша мова, аби це зберегло кожне словечко, якщо не у мові людей, то аби це зберегло хоча б у друкованому варіанті. Ну а видячи останній момент, останній подих, наближається смерть, видячи останній хід свого життя, Іван Юрійович лишив нам послідній вірш, який я би вам хотів зацитувати. «Я не дав смерти своїй душі, свою душу, дар Господа Бога, я вдихнув у русинські вірші. В них мій спокій, в них моя тривога. Я для вас, русини мої, жив, і для вас я удав свої сили, хой не мав уже нич
на послідню межі, сам спокійно зайшов у могилу. Осоє прекрасний, осоє чудовий, тебе я всім серцем кохаю. Осоє мій рідний, ти гордість моя, краса